Слава Україні, ставте лайк, підтримайте канал Гривнею, а ми розпочинаємо. Німеччина відправила ще один пакет військової допомоги Україні, який включає в себе різноманітну бронетехніку. Повний перелік цих поставок опублікували на вебсайті федерального уряду Німеччини. У цьому новому пакеті військової допомоги містяться 24 бронетранспортери, 4 автомобілі на гусеничному ходу 2 Н206, один мостоукладальник Бібер разом із запчастинами, трьох системи розмінування визан 1 на базі танків і 14 спецпристроїв для розмінування. Крім того, у пакеті є ракети для системи протиповітряної оборони Іристе, понад тисячу артилерійських снарядів калібру 155 мм, система протиморських мін, система відеоспостереження сеткам, чотирьох автомобілів для прикордонної служби, 450 ланцюгів протиковзання та 194 тисячі індивідуальних пайків харчування. Німеччина продовжує підтримувати Україну в її зусиллях по зміцненню обороноздатності. Ця нова поставка військової допомоги допоможе Україні забезпечити безпеку та захист на своїй території, заявив представник федерального уряду. Визант-1, що передані, походять від машини, відомої як Armored Recovery Vehicle 2000 або arv 2000 і базуються на модифікованому корпусі основного бойового танка Leopard 1 який здатний вміщати різні системи в залежності від ролі. Розмінування одне з найскладніших завдань у польових умовах. Щоб армії по всьому світу могли виконувати це завдання швидко, безпечно та надійно, FFG розробила систему розмінування Визант 1 ЕмСИ. Крім того, Визант 1 ЕмСИ оснащений системою розмітки смуг, яка дозволяє наступним військам безпечно проходити через розчищені поля. Також у переданому арсеналі є інженерно бойові машини Бібер, які встановлюють мости на переправі через річки та базуються на шасі танку лепард 1. Замість башти Бібер оснащений системою зведення мосту, що дає перевагу непомітності для противника.